23 лютого в ПХЛ мала стартувати кваліфікація плей-офф, але її початок було відтерміновано. Причина сенсаційна. З подальшої участі в чемпіонаті зняли його головного фаворита «Беркут». Переможець регулярної першості не зміг вчасно погасити заборгованість по внесках до ПХЛ. Так, дійсно, склад учасників кваліфікаційного турніру перед початком плей-офф змінився. В кваліфікаційному турнірі буде грати команда «Білий Бар» замість команди «Беркут». Ця зміна пов'язана з тим, що хокейний клуб «Беркут» не виконав рішень наглядової ради від 18 лютого і 21 лютого. Це йдеться про заборгованість, що клуби принципово поставили питання, що до початку кваліфікації кожен має погасити заборгованість перед лігою, тому що ці кошти потрібні в першу чергу для оплати роботи суддівського корпусу, щоб далі відбувалися матчі. За словами Загороднього, кінцевим строком погашення боргів ліга визначила 15 годину 22 лютого. Серед останніх розплатилися такі боржники, як «Динамо» та «Леви». Натомість «Беркут» вирішити це питання вчасно не зумів. Станом на 15 годину 22 лютого хокейний клуб «Беркут» це рішення наглядової ради не виконав. А яка сума заборгованості? Ну, мені б не хотілося називати цю суму заборгованості, але вона, я скажу так, не була на дуже критичною для клуба. Хто виконав статутні норми, ті продовжують грати. Хто не виконав, ті припиняють участь в чемпіонаті. Відразу після бесіди з паном Загороднім канал «Хокей» зв'язався з головою опікунської ради «Беркута» Сергієм Харовським. Інформація про зняття «Беркута» з чемпіонату для нього стала новиною. За словами пана Харовського, клуб готовий погасити всі борги перед ПХЛ. Мені неізвісно. Мене в відомість не ставили. Я офіційно не повідомлю. Я підтверджую, що ми взноси платимо, вони у мене знаходяться. Я готовий заплатити. Вам не выдвигали условия, что сегодня до 3 часов дня заплатить обязательно надо? Если я на 5 минут задержались заплатить, то я не знаю, что это ситуация. Никто меня не уведомлял. Деньги для взноса есть, находятся и готовы поступить в кассу ПХЛ. Гравці «Беркута», нічого не знаючи про зняття команди з чемпіонату, 22 лютого тренувались в Донецьку, де в суботу мали відкрити плей-офф поєдинком проти «Донбасу-2». Через зміни складу учасників кваліфікації змінився весь розклад турніру. Так, за старим розкладом, компаньйон мав 23 лютого грати на виїзді проти «Динамо». Про те, що матч не відбудеться, гравці київської команди дізнались, коли автобусом вже проїхали 350 кілометрів зі столиці до Харкова. Отримавши новини з ПХЛ, вони змушені були повертати назад. За новим розкладом, кваліфікація до плей-офф стартує 24 лютого матчами «Сокіл-Компаньйон» та «Донбас-2 Білий Барс». Групи виглядатимуть таким чином. Тріо А складуть «Компаньйон», «Сокіл» та «Леви». Група Б – «Динамо», «Донбас-2» та «Білий Барс». Регламент турніру не змінився. По дві найкращі команди з кожної групи потраплять до півфіналу.